Владислав Якубчик з Кам'янця-Подільського навчається і працює в Польщі вже 3 роки. Хлопець каже, у місті, де він живе, багато українців. Я приїхав з Кам'янця-Подільського у 2017 році. Після закінчення нашого університету в Кам'янця-Подільському дату. Зараз я навчаюся в Католицькому університеті Любельському. Я точно цифру не знаю, але українців тут дуже багато. Особливо студентів зараз, бо студенти. Владислав розповідає, у Польщі з 25 березня до 12 квітня запровадили стан епідемії. Зробили такий повномасштабний карантин, що на вулиці не можна бути більше 2 чоловікам вкупі. Тобто не можна, можна виходити тільки в магазин або на роботу з роботи. І там раз тільки можна вибігти або на спортивну прогулку, або щоб виглянути собаку. Більше на вулиці не можна виходити. Масків тут ніде немає. Масків, антисептиків в аптеках ніде немає. Дефіцит захисних масок і антисептиків є серед лікарів. Про це розповіла у своєму відеозверненні медсестра українського походження, яка живе у Вашингтоні, Христина Резніченко. Коли ми заходимо в лікарню, що тепер стається? Масків у нас немає. Маски були в нас, маски зникли. То, що ми багато використали вже, дуже мало лишилося і дуже багато нас покрали. Бо люди просто заходили в лікарню, в нас коробка масків стояла, просто крали маски. І масків в нас дуже-дуже мало. Вадим Коваль із Волочиського району. В Іспанію приїхав вже понад 3 роки. Каже, під час карантину держава покриває деякі витрати. Мали також закон, що всі, хто знімають квартири, хто щось орендують, за них платить вся країна. Всі кредити, все заморожено, так як іде карантин. Все оплачує держава. Хлопець переконує, виїхати за межі міста зараз неможливо. Наскільки мені відомо, багато людей пробували виїхати в свою країну, але так як, наскільки я знаю, українські кордони були закриті і багатьох людей повертали. В Іспанії запровадили цікавий флешмоб під час карантину. Ділиться Вадим. Кожного дня о 8 годині всі виходять на балкони і аплодують лікарям, які працюють зараз без зупинок. Андрій Гумений, новини на Суспільному, Хмельницький.